Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 27 400 випадків коронавірусу в Україні за минулу добу. Одужало вдвічі менше. Хвороба забрала життя 700 українців. У червоній зоні карантину 15 регіонів і столиця. Щодо темпів імунізації, то повністю щеплені понад 7,5 мільйонів українців. І найактивніші в цьому кияни. У них уже вакцинувалося половина. На Полтавщині, Дніпропетровщині та Київщині щеплених 40%. Найменше імунізованих на Луганщині, Донеччині і Закарпатті. У Чернівцях затримали студента-іноземця, який підробляв ПЛР-тести. Брав 500 гривень за один фальшивий документ. Виготовляв їх просто на своєму ноутбуці, вносив у документи дані покупців. За свій злочин ділок може провести до 2 років у в'язниці. За місцем проживання іноземця було вилучено 3 комп'ютера, планшет, флеш-накопичувач, а також чернові записи, що підтверджують його злочинну діяльність. Правоохоронці встановлюють його можливих спільників, а також осіб, які використовували підроблені документи. У світі напередодні зафіксували понад 500 000 заражень ковідом. Близько 7,5 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Росія і Велика Британія. Спалах ковіду фіксують і в Китаї. Влада посилила контроль на кордоні. Людей просять не виїздити за межі держави без нагальної потреби. У США нещодавно дозволили щепити дітей у віці від 5 до 11 років. Тож тепер їх заохочують вакцинуватися. У Нью-Йорку малюкам платитимуть по 100 доларів за укол. А от в Латвії грошову компенсацію пропонуватимуть дорослим у разі ускладнень після вакцинації. У ресторан, до перукаря і навіть в офіс на роботу з негативним тестом на коронавірус. Європейські країни запроваджують суворі обмеження для невакцинованих. Серед них – Німеччина, Австрія, Нідерланди. Наш кореспондент Тетяна Логунова розкаже більше. Баварське містечко Мюльдорф ам Інн у червоній зоні епідемічної карти Німеччини. Тут найвищі темпи поширення коронавірусу по країні – 600 нових випадків на 100 тисяч населення. Місцева влада вирішила не чекати рішень центральної і вже запровадила міні-локдаун для невакцинованих. У громадські заклади тепер пускають винятково щеплених або тих, хто перехворів на ковід. Є 2 опції. Або людина вакцинується і захищає себе та навколишніх, або вона обмежує свої соціальні контакти. До клубів, дискотек та інших громадських місць відтепер зможуть потрапити тільки люди з довідками про імунізацію чи перенесену хворобу. Від суботи обмеження для невакцинованих посилять на всій території Баварії. Людям без щеплень, які захочуть повечеряти в ресторані чи сходити до перукаря, доведеться показати негативний тест на коронавірус. І йдеться не про експрес, а ПЛР-тест, зроблений власним коштом. Його вартість стартує від 60 євро. Схожу стратегію обрали і австрійці. На роботу в колектив нещеплені відтепер повинні приходити з негативним тестом. Поки що можна зі швидким. Із середини листопада тільки з ПЛР. Для порушників передбачені штрафи. 600 євро заплатить працівник, у 6 разів більше роботодавець. А от у кафе та ресторани не пустять навіть із негативним тестом. Із 8 листопада вхід тільки для вакцинованих та післяковідних. А це вже Нідерланди. У Гаазі протест проти нових коронавірусних обмежень закінчився сутичками з поліцією та арештами. Напередодні прем'єр оголосив, в Україні почалася чергова хвиля пандемії. А отже, уряд знову повертає скасований раніше масковий режим і запроваджує вимоги для невакцинованих. У музеї, ресторани і спортзали їх пускатимуть лише з негативними тестами. Тетяна Логунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Дніпропетровщині з гуртожитку, який належить аграрному коледжу, виселяють понад 30 родин. Начебто через збитковість його утримання. Іти людям нікуди, тож вирішили боротися за свої права. Чи почули їх? Дивіться далі. Пані Лідія живе з дітьми у цьому гуртожитку 6 років. Переїхала до Новомосковська з Херсонщини, влаштувалася на роботу, зняла кімнату, 34 квадрати. Комунальні платежі платимо своєчасно, платимо на коледж, якось з боргами питань немає. Тепер жінку з дітьми та ще з 30 родинами виселяють. Оголошення з проханням звільнити кімнати розіслали на початку вересня. Гуртожиток належить місцевому аграрному коледжу. Комендант гуртожитку каже,
Так, мовляв, борються з боржниками. В нас один боржник, який утік отсюди, в якого було довг 60 тисяч. Ще один боржник, у нас тут є довг 40 тисяч. Та й сам коледж у боргах, розповідає директор Юрій Рудаков. У них на балансі три гуртожитки. У двох живуть студенти і працівники, у третьому кімнати віддали в оренду. У мене один договор з електропостачальниками, з водопостачальниками і з газопостачальниками. Один договор на всі гуртожитки. Тих коштів, які вони вносять, ці 30 родин, як ви говорите, частного, які платять, тих коштів в них вистачає повністю погасити заборгованість за всі гуртожитки. Єдиний вихід – виселення. Саме така позиція керівництва коледжу змусила людей оббивати пороги чиновників. Ми написали також опять на Міністерство освіти, на Дніпропетровську прокуратуру, на Новомосковську місцеву прокуратуру. Ми написали на ректора Аграрного економічного університету міста Дніпропетровська. Ми написали на губернатора. До рішення проблеми долучилася міська влада. Звичайно, для цього є окремі обставини, які треба буде дотриматись. Але ми не виключаємо цю можливість, що ми можемо прийняти цей гуртожиток у міську власність. Утім, у коледжі зараз не до перемов. Заклад можуть взагалі закрити через недотримання протипожежної безпеки. Наразі тривають судові розгляди. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Верховна Рада напередодні призначила нових міністрів. Очільником Міноборони став колишній віце-прем'єр Олексій Резніков. Міністерство реінтеграції очолила Ірина Верещук. Міністром з питань стратегічних галузей промисловості став екс-голова Держмитслужби Павло Рябікін. Заступник голови Офісу президента Юлія Свириденко обійняла посади віце-прем'єра і міністра економіки. А сьогодні Кабмін вже в оновленому складі звітуватиме перед депутатами про підготовку до опалювального сезону. У Кривому Розі на систематичному хабарництві викрили працівників райвідділку поліції. 11 правоохоронців на чолі з начальником збирали щомісячну данину з фермерів, підприємців і співробітників залізниці. Також брали гроші від водіїв на підпитку і чорних лісорубів. Щомісяця в такий спосіб заробляли до 3 мільйонів гривень. Ділкам у погонах в разі доведення їхньої вини загрожує до 10 років позбавлення волі. Залізний паркан на кордоні з Білоруссю почала зводити Литва. Загорожа заввишки 3,5 метри протягнеться на 500 кілометрів і буде оснащена колючим дротом. На це будівництво уряд Литви виділив понад 150 мільйонів євро. Паркан має зупинити потік мігрантів з Білорусі. У ЄС неодноразово наголошували, режим Лукашенка штучно створює міграційну кризу на кордоні з Литвою, Латвією і Польщею у відповідь на санкції проти Мінська. Відмежуватися від Білорусі планує і Польща. У тамтешньому МВС заявили, до кінця наступного року зведуть 5-метрову огорожу протяжністю 180 кілометрів. Там також встановлять новітні системи спостереження та долучать до роботи ще 750 правоохоронців. Водночас міністр оборони Польщі опублікував фото білоруських прикордонників, які патрулюють рубежі із ножицями для металу. Мовляв, це звичайна справа. В такий спосіб нелегалам допомагають торувати шлях до ЄС. Лукашенко та Путін підписали інтеграційний декрет союзної держави. Країни планують об'єднати платіжні системи та грошово-кредитну політику, сформувати спільні ринки нафти і газу. Водночас низка фахівців вважає, що процес інтеграції Росії та Білорусі в межах так званої союзної держави завершиться поступовим поглинанням Білорусі Росією. Діаманти останньої французької королеви Марії Антуанетти виставили на аукціон. Серед коштовностей – браслети, у яких загалом міститься 112 діамантів. Їхня початкова вартість становитиме від 2 до 4 мільйонів доларів. Аукціон відбудеться вже наступного вівторка в Женеві. 2 роки тому підвіска французької королеви Марії Антуанетти пішла з молотка за рекордні 36 мільйонів доларів. Це «Find Jewels». Коштовності, яким понад 200 років, це справді те, на що полюватимуть справжні ювеліри чи не з усього світу. І тут неможливо передбачити, хто скільки зможе заплатити, бо насправді ці коштовності не можна оцінити. Тому аукціон, я впевнений, буде цікавим. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.